30-й ювілейний фестиваль з глибин народних відбувся у парку Перемоги. Організаторами цього фольклорного свята виступили працівники обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи. Понад 300 учасників цього дійства із 30 колективів подарували шанувальникам фольклору прекрасний настрій. Серед учасників фестивалю відомі колективи із Драбівщини «Свашечки» і «Гармошечка», про які піде мова у програмі «Моє життя» у суботу 21:00 і неділю о 7:30.